Tomorrow, I should address the Security Council on the 4th anniversary of Russia's full-scale invasion of Ukraine, where more than 50,000 civilians have been killed. It is more than past time to end the bloodshed. Те, що, може, все-таки домовляться, здоровий розум, як то кажуть, буде і буде перемога. Боже, ми всі втомилися, і хлопці втомилися, і президент втомився, він бідний, розривається, хоче вирішити ці питання, але ж ви бачите, що країни європейські не сильно йдуть нам на зустріч, і нам дуже важко. Але ми підтримуємо його, ми терпимо цей блекаут і все, що відбувається в нас в Україні. Ми сильні, ми переможемо. На швидке закінчення війни не сподіваюся, але все-таки надіюсь на перемогу. Дуже вірю в хлопців, в ППО, в ЗСУ. Дуже підтримую, дуже їм співчуваю і все-таки надіюсь, вірю в краще.